Це один із торгових центрів Тернополя. Тут підприємиця Галина Міщенко продає сувеніри. Жінка каже, поки що працює без касового апарата. Замовила його торік, але ще не отримала. Незважаючи на те, що ми то все поплатили, але ми всі дружньо стоїмо в черзі і чекаємо, чи буде в цьому місяці той касовий апарат, чи буде він ще через місяць, невідомо. Окрім касового апарату, потрібно вводити і кодувати весь свій товар. Мені прийдеться наймати якогось бухгалтера, якусь штатну одиницю, яка буде постійно це робити. Але це значить, що я повинна розрахувати своїх продавців, тому що фізично потягнути стільки людей я не можу. Підприємиця Галина Струк зареєстрована як ФОП другої групи. Каже, з 1 січня використовує у торгівлі електронний реєстр розрахункових операцій. Часу займає кучу. От візьмемо, наприклад, сьогоднішній день. 2 години формується чек, висить. Програму перегружала пару раз. Відповідно, я собі пишу список людей, якими маю надіслати той чек. І якщо він зараз сформується, надішлю. Не сформується, буду формувати вдома. Ну це виходить анекдот. Якщо у підприємця є касовий апарат, ви отримаєте фіскальний чек. Від звичайного банківського він відрізняється тим, що має QR-код, за яким ви можете отримати повну інформацію про підприємця і покупку. Також ці дані автоматично отримує й податкова. Доктор економічних наук Тарас Маршалок каже, це допоможе захистити права споживачів, а також може зменшити тіньові доходи. Не може бути такого, що суб'єкт господарювання, фізична особа, яка реєструє річний дохід в розмірі там 500 тисяч гривень, їздить на автомобілі вартістю 100 тисяч доларів, ну десь це трохи неправильно. Тому, з однієї сторони, держава, ідучи на радикальні інструменти підвищення десь податкового навантаження, тут вона робить трохи неправильно. Але коли вона хоче забезпечити легалізацію доходів, то тут оцей інструмент є правильний. Реєстратор розрахункових операцій – це не тільки контроль зі сторони держави, це можливість захисту для споживача. Коли ми приходимо в будь-який магазин і ми придбаваємо там якийсь певний товар, незалежно від того, чи це великий чи маленький магазин, фіксуючи таку операцію, ми фактично фіксуємо процес купівлі-продажу товару. І ми вже є захищеними, маємо змогу вже пізніше його або обміняти, або віддати на гарантійне обслуговування. Касові апарати не обов'язкові лише для підприємців першої групи. Це ті, які не мають найманих працівників. Решта ж мають видавати фіскальні чеки як при розрахунку карткою, так і готівкою. Втім, перевіряти дотримання цих вимог податківці наразі не можуть, каже заступник начальника відділу перевірок податкової Тернопільщини Олег Довгошия. Ніхто підприємців, які не підпадають під ризикові групи, ну, перерахуюсь далі, це торгівля дорогоцінними металами, складною побутовою технікою, алкоголем, тютюном. Ніхто перевіряти їх не буде, тому що діє заборона при карантині, заборона на дані перевірки. Дається термін, проводиться роз'яснена робота за те, про те, що такий встановлення касових апаратів є просто вимогою часу. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.